Аби побудувати будинок для безхатченків, є інвестор, потрібна земельна ділянка. До депутатів Ужгородської міської ради звернулася очільниця громадської організації ветеранів Закарпаття про допомогу у вирішенні цього питання. Я можу звертатися і ще раз до вас. Вибігте до котельну, яка 6 років пустувала, дякуючи кореспонденту, який про це написав. Вибігте до організації. Громадська організація «Центр соціального захисту населення ветеранів та інвалідів Закарпаття». У нас біда. У нас люди живуть по підварам, по сараях. А ви не можете виділити кусочок земельки? Також Розалія Красавіна подякувала за фінансову підтримку малозабезпечених хворих містян, яким виділили кошти на лікування. Далі депутати перейшли до порядку денного. Одне з найважливіших питань пов'язано з реабілітаційним центром. Це було рішення про передачу строком в оренду договору суперфікції для обласної влади. Це колишній пологовий будинок на території міської лікарні. Це таке багатостраждальне приміщення висотою 7 поверхів. Там були і пожежі, і різне пробували зробити, і обласний перинатальний центр. Наразі є рішення передати його до обласної влади, аби там зробили реабілітаційний центр для наших військових. Є бачення про те, що це буде дуже великий, широкий проект, і на ці 7 поверхів зробиться повноцінний, великий на Західній Україні реабілітаційний центр для наших військових. Низку майнових і земельних питань розглянули депутати, серед них і ті проєкти рішень, через які оголосили перерву у засіданні на тиждень. Там було одне питання до зміни організаційної структури штату міської ради. Було питання, стосувалося охорони здоров'я, це технічне питання, і було декілька питань щодо оренди землі, приватизації, викупи. Тому це питання такі життєдіяльності міста. Всі, до яких були зауваження, там профільних комісій чи там ще були зауваження від правоохоронних органів, ми ці питання зняли на довивчення. На засіданні також йшлося про передачу коштів субвенції з бюджету міста до обласного. По бюджету це було питання щодо компенсації вартості генератору, які, була обласна програма, була міська програма. Обласна програма також передбачала компенсацію за придбання генератора, коли у нас були відключення електроенергії, і ми частинку коштів також компенсували цим підприємцям міста, які звернулися до обласної адміністрації. Тому що ми також компенсували з міського бюджету підприємцям, які звернулися саме безпосередньо до нас, до міської. Не обійшлося і без звернень депутатів. Це було звернення одного з наших колег депутата Качура Віктора Миколаївича про, на його думку, є питання щодо діяльності компанії АВА, яка у нас займається збором твердих побутових відходів, і щоб це саме цю угоду, яку ще склали у 2013 році, дали там правову оцінку антимонопольний комітет щодо відповідності всім пунктам чинного законодавства. Сьогодні ми також розглянули питання щодо надання згоди на оформлення земельних ділянок для реабілітаційного центру, це по вулиці Грибоєдова, і передачу, буде наступна передача в державну власність земельної ділянки, де знаходиться Ужгородський аеропорт. Крім того, міський голова Ужгорода анонсував позачергову сесію на 16 серпня. Це питання щодо виділення коштів для будівництва каналізаційної мережі по вулиці Охір, і там буде субвенція з обласного бюджету, ми там 50/50. І саме тому нам потрібно завтра, є звернення комісії ТЕБ-ТНС, є вже засідання бюджетної комісії, ми одне питання завтра розглянемо у 12:00. Спортсменів та їх тренерів, які є гордістю міста, нагородили грамотами. Абсолютну чемпіонку України Анну Сербинську привітали з перемогою у чемпіонаті України з плавання серед молоді, що нещодавно пройшов у Полтаві. Також відзначили керівника та представників Астра Дія за вагомий внесок у розвиток медицини з нагоди професійного свята.